Минають вже 24 дні відтоді, як голодує бранець Кремля Олег Сенцов. Режисер приймає тільки внутрішньовенні ін'єкції глюкози, і стан політв'язня постійно погіршується. Починаючи безстрокове голодування, Олег Сенцов висунув єдину вимогу – звільнити усіх українських політв'язнів Кремля. Днями він через сестру передав лист до представників країн Великої Сімки. Просив знову ж таки не за себе. Олег Сенцов, Володимир Балух, Євген Панов. Це імена лише трьох із 64 українців, які за свою вірність Україні потрапили до російської неволі. У народі їх давно охрестили бранцями Кремля. Однак навіть будучи у СІЗО чи за ґратами, вони знайшли єдиний спосіб демонструвати свою позицію і боротися проти свавілля Російської Федерації – голодування. Зокрема, вже минає 24 дні, як Олег Сенцов повністю відмовився від їжі. Йому вже почали проводити підтримувальну терапію, вливають глюкозу. Однак стан здоров'я українського режисера погіршується щодня. Він зараз підходить до критичної межі, коли відновити нормальний стан вже може і не вдатися. Як пояснив адвокат Дмитрий Дзінзе, він зараз знаходиться на пределі. Если будет ухудшаться его состояние здоровья, скорее всего, врачами будет принято решение о его принудительном кормлении. Починаючи безстрокове голодування, Олег Сенцов висунув єдину вимогу – звільнити всіх українських політв'язнів Кремля. Днями він через сестру передав ось цей лист до представників країн Великої Сімки. Уважаемые господа, спасибо вам большое, что вы и ваши страны делают для Украины. Нам еще многое предстоит сделать самим и с вашей помощью. Например, победить в этой гибридной войне с нашим врагом. По поводу ситуации с украинскими политзаключенными, я надеюсь, что вы что-то сможете сделать для их судьбы и не будете сосредотачиваться на одной личности, например, мне, а поможете другим. Удачи вам в вашем нелегком деле. Слава Украине! Себе до списку Олег Сенцов не вписав. Також він закликав інших політв'язнів не підтримувати його голодування. Тим часом на його захист та захист інших політв'язнів активно виступила громадськість. Акції на їх підтримку пройшли вже у понад 80 містах країни, а також в Нью-Йорку, Парижі, Кракові та Берліні. Аби підтримати Олега, голодування оголосили й інші політичні бранці – український солдат Олександр Шумков та Олександр Кольченко. А найближчим часом російські судді у Криму винесуть вироки українцям Євгену Панову та Володимиру Балуху. Останній голодує вже з 19 березня. За цей час чоловік втратив близько 30 кілограмів ваги. Його адвокат зазначає, після першого місяця існував реальний ризик смерті Володимира. Благо, тоді його вмовили перейти на полегшений режим – сухарі та кисіль. Наразі друзі, адвокати, правозахисники та громадські активісти закликають українську владу зробити все можливе, аби повернути бранців Кремля. Самый большой запрос сейчас и ожидание от наших властей все-таки, чтобы они были более активны и выходили к международным партнерам, к европейским лидерам и, естественно, к президенту России, выходили с конкретными предложениями. Тим часом днями російська влада осудила ще одного політв'язня, кореспондента «Укрінформу» Романа Сущенка, до 12 років ув'язнення.